Чергова перевірка в Карпатському національному парку. На кількох гектарах там вирубали дерева. Сьогодні слідчі декількох відомств врахували пеньки та досліджували документи, чи угледіли порушення, розкаже Жанна Дочок. Національний природний парк Гуцульщина. Біля адмінбудівлі – столичні та обласні екоінспектори, слідчі Державного бюро розслідувань і оперативники СБУ вирушають у місця вирубувань. Потрапити на вирубку екоінспектори намагаються вдруге. Першого разу в серпні їх не пустили. Лісники Куцького лісгоспу разом з місцевими селянами заблокували в лісі і не дали провести перевірку. На в'їзді інспекторів знову зустрічають лісники і селяни. Працівники ДБР одразу звертаються до посадовців лісгоспу. Це є об'єднане кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем посадовим особам ДПР. Куцьке лісове господарство, а також за фактом невиконання рішення суду, господарського суду 5 липня 2019 року. До правоохоронців працівники Національного парку звернулися ще торік, каже директор, через незаконні вирубування, які на їхній території проводять працівники Куцького лісгоспу. Збитків наробили на понад мільйон гривень. На продаж заповідних територіях ще в минулому році почали поклали свою охорону. Наших працівників не допускають в ліс, почали робити відводи дерев, а вже 20 березня цього року виписали лісорубний квиток і почали рубати ліс. Лісники переконують, природоохоронного законодавства не порушували. Територія не належить національному парку. Власник – Пістинська сільська рада. Передала ліси у користування Куцькому лісгоспу. На підтвердження – дані Держгеокадастру. Куцький лісгосп на даній території виписав лісорубний квиток на заготівлю пошкодженої деревини. Згідно чинного законодавства, погодив, що всі служби, які лісорубний квиток, визнано рішенням суду 24 жовтня 2019 року за позовом екологічної інспекції, визнано законним. Та ось екоінспектори наполягають. Лісорубний документ виданий на основі старих матеріалів лісоупорядкування, якими лісгосп послуговувався до створення національного парку. Обидва документи вже не чинні. Які документи Куцький лісгосп заніс в суд? Може, він старі матеріали і приніс? Тут нема 12-го кварталу. З'ясувати, законно чи ні, діяли лісники, взялися працівники ДБР. Кілька годин вивчають надані лісгоспом документи. Далі у супроводі лісників та екоінспекторів йдуть оглядати місця вирубувань. Що можна сказати, що зараз відбувається? Матеріалів не буду надавати, проводять, зараз буду проводити. Правоохоронці вже розпочали слідчі дії. Оглядають ділянки вирубок, визначають їхні межі та рахують пеньки. Знімати нам це не дозволили через таємницю слідства. Скільки триватиме слідство, поки що сказати складно. Тим часом екоінспектори вже оприлюднили попередні результати перевірки. Стверджують, лісгосп вирубує дерева незаконно. Жанна Дучак, знову Автоназ, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.